Фракція «Народний фронт» вітає рішення тих міністрів, які написали заяви про звільнення, а потім відкликали ці заяви. На нашу думку, вчора і сьогодні Кабінет міністрів отримав друге дихання. Ми вітаємо той прямий відвертий діалог, який сьогодні відбувся в залі Верховної Ради. І сподіваємося на те, що ті інновації і реформи, які уряд Арсенія Яценюка розпочав в минулому році, будуть продовжені. Зокрема, мені як депутату-мажоритарнику болить реформа фінансової децентралізації, завдяки якій місцеві бюджети стали максимально великими, особливо видатки розвитку місцевих бюджетів в регіонах, особливо в обласних центрах. І якщо моє рідне місто Суми має тільки нерозподілених видатків розвитку, так званих вільних залишків, по закінченню бюджетного процесу 2015 року аж 150 мільйонів гривень, це просто колосальні кошти, яких, наприклад, в бюджеті 2013 року було аж в 10 разів менше. Тому для того, щоб ця політика фінансової децентралізації збереглася, нам необхідно зберегти парламентську коаліцію і зберегти уряд Арсенія Яценюка. Хотів би наголосити лише на одному і звернутися до громадян України, щоб вони розрізняли слова і відокремлювали їх від дій. На сьогоднішній день ми чуємо майже від всіх більшості депутатів парламенту про недовіру уряду, але жоден з цих депутатів, жодна найменша група чи фракція в цьому парламенті не зробила нічого для того, щоб це зробити. А це значить, що це пусті слова. Насправді вони підтримують дії уряду, але борються за свої рейтинги і готуються до наступних виборів, готуються для того, щоб здобути владу. Тому, громадяни України, закликаю вас робити оцінки не за словами, які лунають з вуст політиків, а за тими діями, які відбуваються насправді. Коли всі говорять про недовіру до уряду, то хто з тих депутатів, які про це говорять, зробив хоч щось для того, щоб це відбулося? У нас є процедури, у нас є регламент, у нас є чіткі визначені нормами, законами діяльність кожного депутата, який може висловити свою позицію і запропонувати парламенту приймати ці рішення. Їх немає, вони відсутні. Тому народ України повинен робити висновки, хто говорить, а хто робить. Дякую.